Пошані тут живе ходячий рід. Це Єгипет, це країна пірамід. У Пошані тут живе ходячий рід. Інхон, фараон, тутанхамон. Мальзідон, мислить, кінкроїна, гон. Хай лишилася від нього мумія. Ми зробили фараонівський кіна. Подорожі завжди цікаві новими зустрічами і захопливими враженнями. Тим більше, якщо трапляються вони несподівано. А почалося все в Києві. Відомому українському композиторові, продюсеру і мандрівнику Олександру Спаринському запропонували написати гімн фестивалю дитячої пісні в Єгипті. We walk on the sand. We walk on the sand. The Nile's on the left. The Nile's on the left. The pyramids are great. The pyramids are great. It is a beautiful land. It is a beautiful land. Just like a fairy tale, children from everywhere. Love has the burners. Love is the best. Let's hold it. I'm the brother, we're the rest. There's a magic in the air. Він охоче погодився, адже вважає маленьких кмітливих людей своєю найщирішою публікою. По закінченні роботи над піснею ми завітали до посольства Єгипту в Україні разом з Олександром. Цікава розмова з паном послом, візи у закордонних паспортах. Тож ми виїхали на зустріч екзотиці й гостинності жителів чарівної країни з багатющою стародавньою культурою. Вітаємо Україну! Ми в Каїрі на Міжнародному Нільському фестивалі дитячої пісні. Протягом двох конкурсних днів вболіваємо за українських конкурсанток, збираємо враження міжнародної дитячої діаспори. Hello! We are from China! Thanks, Egypt! For greeting! Покровителька і меценат фестивалю, перша леді Єгипту Сьюзен Мобарек, ушосте насолоджувалася співом дітей 19 країн світу. Професійний творчий рівень конкурсантів виявився несподівано високим. Членам журі з Великої Британії, Австралії, Італії, Африки, Індонезії, Білорусі та Єгипту важко було надати перевагу комусь одному. Ріта Рібейро – досвідчений виконавець і різнобічна творча особистість. 16-річну португалку цікавить все – гра на фортепіано, класичний балет і, звичайно ж, кар'єра співачки.
Роком організатори створюють такі, ну, просто фантастичні умови для виконання. До речі, переді мною, разом зі мною, дві дівчинки з Польщі. Височезний рівень, ну, власне, краще всього вони себе самі репрезентують. Копшик подарувала дітям і дорослим надію. А Агата Стодольна розповіла, як боротися з батьками. Такі різні пісні. Повільна мелодійна надія Юлії і швидка весела мелодія Агати однаково тепло були сприйняті слухачами. Наші діти були на висоті. Цікавий музичний матеріал і променисті вогники в очах конкурсантів гучно лунали єгипетськими просторами. 13-річний киянин Олексій Мартинчук підкорив міжнародну публіку ще й дотепними діалогами, як один з ведучих фестивалю. Вікторія Балаян з Митищева змусила посміхнутися навіть найсерйозніших членів журі. Олександра Матковська з Вінниці передала всьому світу привіт з України. Вітаю вас в Єгипті! 16-річну українку Ольгу Шандрик єгипетський представник журі назвав потенційною зіркою не тільки дитячого шоу-бізнесу. Країна така маленька, я скажу, там всі на мене пальцями тицяють, сміються, язика показують, я їду як мавпа, як якась біла ворона, ніхто мене не розуміє, прикольно. Українські діти з Боярки, Митищева і Вінниці гідно представили нашу державу в усіх вікових категоріях. Головна ціль нашої подорожі в Єгипет справдилася. Адже окрім досвіду, ми привезли спеціальну нагороду фестивалю. Олександра Спаринського відзначили як кращого композитора. 19 країн-учасників презентують свої пісні на конкурсі. 19 різних поглядів на життя усіма мовами світу. Але на національних прапорах лише декілька кольорів, і вони загально прийняті. І лише одна мова з людського серця зрозуміла всім від Австралії до України.
канадка Робін Ханан Рулі уміє зібрати навколо себе велику компанію. Пісні під гітару на сходах сцени, сяюча посмішка, ніжний погляд. Ця дівчина – справжня принцеса. I'm from Canada. My name is Robin Hannon-Rooley. I'm so excited to be here. I want to thank Egypt very much for inviting me. It's an amazing opportunity. Найменшій учасниці Лізі з Грузії лише 5 років. Її серйозне танго-лада діти залюбки наспівували в автобусі. From Georgia, I am Mari and she is Lizzie. Thank you.
незважаючи на фестивальні суперництво й оцінки, міжнародне дитяче свято завжди яскрава подія в житті учасників. Адже кожне змагання наділене своїм особливим чаром – спілкування культур та особистостей, колоритом країни, яка приймає гостей. Всім привіт! Ми з Казахстана! Ми дуже любимо Єгипет! І ми дуже любимо петь! Казахстан також зумів втілити свою багату історію у яскравих концертних номерах. Судячи з текстів пісень, діти багато знають про різні часи існування своєї батьківщини. Можливо, тому і їх особисті відносини між собою настільки братерські і теплі. Жаксыбеков Кылычбек занял первое место, и я, Ашгула, кто ты, заняла спецприз. Доктор Макді Мухаммед Рафає, віце-президент фестивалю, невтомний опікун заклопотаних дівчат і хлопчиків. Жодна інша людина не вміла так заспокоїти і підтримати співаків перед виступом. Шарліз Камілері з острова Мальта одразу стала фавориткою професійних спостерігачів фестивалю. Вболіваючи за своїх рідних учасників, педагоги і композитори з різних країн вважали її однією з найперспективніших співачок на конкурсі за потужний голос і енергійність. Мальта! Режисер фестивалю пан Шаноуда – яскрава творча особистість, інноватор поліфонічної музики в Єгипті, талановитий композитор і наставник молодих.
For the second participant from Armenia, Besan Nadezhda. Сюда пригласили. Привет! Мы из Армении! Курсантки з Вірменії – призери багатьох конкурсів на батьківщині і за кордоном. Дівчата володіють дуже сильними голосами, що й не дивно для дітей такої співочої землі. Сніжана з Болгарії і член журі італієць Пауло Альберті зустріли свої дні народження в конкурсні дні фестивалю. Про таке свято можна тільки мріяти, перебуваючи в колі найближчих знайомих. Сніжана найтепліше вітали концертом конкурсанти з Казахстану. Організатори також підтримали вогонь святкового настрою єгипетською піснею на кшталт усім відомого англійського «Happy Birthday to you». Виступ Свіліна Стефанова з Болгарії проник до глибин глядацького серця. Дитяча щирість і зріла доросла пісня італійською мовою забезпечили емоційну підтримку залу. Thank you.
Господарі фестивалю ознайомили європейців з особливим звучанням арабської музики. Ритмічні, чуттєві пісні виконували солістки Норан Яха. Шазель Хамшарі, яка стала другою призеркою в середньовіковій категорії. Дванадцятирічний полонитель дівочих сердець Мухаммед. Гармонійний дует Доні Садзакхол і Шаді Сама. Та запальний колектив Spicy Babies у молочі. Румунські діти швидко потоваришували зі Spicy Babies. Артистизм і позитивна енергія допомогли колективам знайти спільну мову. Міруна Кодрута зайняла четверте місце в середній категорії. Canta che la vita, che la vita è bella, bella come il sole, che ogni giorno c'è. Canta per la mamma, che la mamma è tutto, tutto come l'aria, che sta intorno a te. Viva noi, noi amici che cantiamo.
раз повторювали, що антураж виступу не має жодного значення. Головна умова конкурсу – пісня має линути від серця. Альваро Сільва з Чилі виборов перше місце у старшій категорії. Que me lleva a la ternura, amarte es el motivo que me empuja a la locura. Quiero abrazarte, quiero mirarte, sentir mi alma junto a tu alma. Hello, I am Alvaro Silva. I'm from Chile. Well, I am really happy to stay here. And thank you, Egypt, for the invitation. Дівчата-македонки – дві абсолютні протилежності. Їхні пісні і стиль виконання продемонстрували міжнародній діаспорі різноманіття творчих смаків Македонії. Єдина представниця австралійської музики – Лоурен Клер. Справжня бешкетка в грубих чоботях і ніжній сукні. Її сучасне виконання англомовної музики враз запалило публіку. Yeah.
here. I'm very happy to be here. Thank you for inviting me, Egypt, to be here. А в перервах між творчими заходами ми блукали всесвітньо відомими пустелями. Із захопленням слухали розповіді знавця Ашура про одне з семи чудес світу. Піраміди вражають своєю історією і геніальною простотою. Так і бачиш перед очима розлив Нілу. Завзяті єгипетські трудівники складають каміння у тіло вічної споруди. А трохи подалі від будівництва – фараон. Милується своєю посмертною домівкою з розкішного намету на горбах багато прикрашених верблюдів. Неможливо передати словами відчуття спокою і затишку коло пірамід. Всеохоплююча гармонія промениться з очей місцевих жителів. Надзвичайно ароматною була подорож до каїрського парфумерного магазину. Російськомовна дівчина відкрила багато таємниць духмяних есенцій і ефірних масел конкурсантам та спостерігачам фестивалю. Основи багатьох французьких парфумів виготовляються в Єгипті. Всім привіт, мене звуть Ольга Сатюк, я представляю свою страну Білорусь на конкурсі «Пісні Ніла». Мы очень рады быть здесь, потому что здесь очень теплая обстановка, отличная погода и очень много улыбок и отличного настроения. Спасибо, спасибо Египту за то, что мы приехали на этот фестиваль. Из Беларуси с любовью. Белоруска Ольга Сатюк, здається, народилася на сцені. Природний магнетизм, добрі вокальні дані і важка праця над собою зробили свою справу. Так вдало передати дух своєї країни рухами і голосом може тільки справжній професіонал. Джошуа Міхаель з Філіппін отримав перше місце в середній категорії. Дитина професійних співаків з пелюшок вчилася на якісній музиці і блискучих досягненнях батьків. Артистизм, щирість, приваблива зовнішність, недитяче володіння голосом. Він і мій фаворит. That sign symbolizes me to be a winner. Yes, yes, it was a good sign because you are a winner. Thank you very much, Joshua. Thank you. Алуна Сагіта з Індонезії має рідкий неповторний голос і вміння створювати образ. Її пісня про добро і взаємодопомогу прозвучала правдиво і просто, так, щоб повернути людські душі до прекрасного. Справедливий гран-прі фестивалю. Oh,
I'm from Indonesia. Thank you, Egypt, for inviting me here. It is a wonderful land, just like a fairy.